Oh.
сина. Ісус, народися, маленька дитина. Хочу вам Боже слово сказати. Благословення Боже принести до хати. Може, в тій хаті когось бракує? Може, в тій хаті хтось гірко сумує? Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні Христос все рождає по всій Україні. Thank you.
крута у мене вдача, та за вами тюрма плаче. Більш не будете ходити, пусті брехні розносити, про дитину з Вифлеєму. Ірод був і є царем. Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний. Що буде понад царями на землі і понад небесами? Понад цар та великий Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога. А тому невинний гожу, чисту діву матір Божу, хочеш нині ти зловити? Хочеш бити! Хочеш бити! Замовчіть мені, прокляті! Бо скараю у цій хаті. Люта кара тому буде, хто на мить хоча б забуде, що є Ірод, світу цар і всесвітній володар. І вояхам моїм лютим ту дитину роздобути дав наказ. Розійдіться в усі боки, і дітей ви до 2 років, і життям ви розлучіть. А тоді і вам не жить. Хто ж нас буде боронить? Чув я все, що тут робилось. Це дитятко народилось, та від рук твоїх не згине. Ось до тебе смерть прилине. Що задумав ти, лукавий? Вигубити людь без справи? Ні, не вдасться. Ти проклятий, ти не будеш панувати, бо царем буде син Божий. Дати людям щастя зможе, а вчинив ти лютий злочин, що давав ти вбити Боже. Я за це тебе караю, голову тобі стинаю. Того ж дав я твою душу, а тепер забрати мушу. Будеш смолу навозити, вічно в пеклі будеш жити. Хай не буде, більше бід, зірка сяє на весь світ. Дитя Боже, нас доріку, взяти свою опіку. На біду є добра рада, світлий розум, мудра рада, праця на добро народу, між людьми в братерство згода. Добре сталося, слава Богу, заспіваємо царю Богу. Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте ж здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Нехай добрий розум, жито, пшениця, усяке збіжжя, усяке паси. Христос народився, славімо Його! Може, є родинське, і є тоді родинське.